У Рівному горів завод «Рівнесільмаш». Тут зайнялися повітропроводи у фарбувальній камері заготівельно-складського виробництва. На місце пожежі виїхали три пожежно-рятувальних відділення, оперативно-координаційний центр та пожежна машина «Рівнесільмашу». МНСники швидко провели бойове розгортання і приступили до ліквідації загоряння. На гасіння пожежі подали потужні повітряно-пінні та водяні стволи. За лічені хвилини вогонь вдалося приборкати. Під час пожежі ніхто не постраждав. Як зайнялося обладнання, яке не працює з 1991 року, зараз з'ясовують фахівці МНС. По прибуттю до місця пожежі було виявлено, що в покрасочному відділенні горить витяжний цепло. До місця пожежі було подано два ствола, один СВП-8 та ствол Б для захисту конструкції і гасіння. Потерпілих та травмованих внаслідок пожежі немає.